Всім привіт! Така краса у нас, показую вам. Іду в епіцентр, прогулююсь, просто гуляючи. Іду в епіцентр, у мене закінчилися таблетки для посудомийної машини. І я вирішила трохи в обхід піти в епіцентр, щоб походити. Останні сонячні дні, ловлю кайфушки. О, міцелярна вода. Я хотіла її купити. Ви знаєте, що міцеляркою можна відмити все. Там стільки всього можна відмити міцеляркою. То треба, щоб була така вдома. І традиційно ось це я беру. Вони еко і класно все відмивають. Купила все. На базарчику купила. Цілу сумку несу. Купила персики, такі маленькі, домашні, трохи зелененькі, але смачні, я спробувала, і пахнуть так класно. Купила виноград, кілограм десь Артему. Купила груші, великі такі, яйця купила. Зараз ще зайду в магазин, куплю морозиво. Артем замовив, купи, будь ласка, морозиво. Морозиво, будь ласочка, купи, мені треба релакс. Я так втомився сьогодні. Хотіла ще курку купити, але вже вирішила, що не дотягну. Бо і так дуже велика сумка, тяжка. Треба себе економити. Фух, спекотно. Наразі сьогодні. О, щось мені важкувато йти. Вже. Скільки я кроків находила? Наушники в вухах, слухаю всякі передачки на ютубі. 4409 кроків. А треба 10, да, на день проходити. А у мене в середньому 1632 кроки. Це те, що я по квартирі трошки туди-сюди нахожу. А сьогодні я пішла в обхід, саме для того, щоб побільше находити. Дивіться, зоомагазин. І ось. Що у нас тут є? Будка для них. Прям як в Туреччині. У вас тут лафа. Годують. Правда, то, мабуть, для котеняток якихось. Скоріше. Бо ви ж туди не влізете, так? Да? Це тут ворона вчора. Голубя їла. Ну, хотіла з'їсти. Сподіваюся, їй не вдалося. Це ти живий? І ще яйця купила я. По 45 гривень у нас домашні яйця зараз продаються. Мало, але все ж таки є. То я десяток купила додому. Так, рис скінчився у нас. Зараз беру два. І гречку оцю спробую. 105. Лимон. Авокадо, огірки, що там ще, морозиво, імбір. І хлібчик. Опс. А йшла тільки за морозивом. На касі продавщиня мені каже суму, вона каже 392 гривень. Я даю їй 290, а на 600 гривень. Я така, а, ой, а вона, тільки це щось багато, ну дайте я передивлюсь. А я дивлюсь пакет і розумію, що гречка 100, рис 2 пакунки по 70, це вже 300 майже. Авокадо, хліб, лимон і кілька огірків і імбір. Вона така, да, каже, все правильно, але ви ж нічого не купили. Коротше, ми обидві офігелі від того, скільки зараз все коштує. Навіть продавчиня на касі, розумієте, яка цілий день бачить ціни. Да, 392,20. Оце імбір один, лимон, одне авокадо зі знижкою, гречка, два риси, хліб і отут огірки. Ну там менше кілограм. Так, а що ще придбала? Давайте я вам покажу. Зараз все одно буду розпаковувати. Так, це кізіл.
Люблю кизіл. Він кисленький, терпкенький, але... Треба, щоб достиг. Щось сильно кислий. Але мені подобається смак. Так, виноград. Киш-миш. Це Артем їсть. Я не їм виноград. Оце чиста фруктоза. От персики їм. Та я не люблю виноград. Ох, вони так класно пахнуть. Буває, навіть великі персики зовсім не пахнуть, а ці такі маленькі, вони дуже ароматні. Трохи зелені, а я люблю, коли вони кисловаті. Я взагалі більше люблю кисленьке, ніж солодке. Так, це яйця. Груші. Великі і маленькі. Рідко беру груші. Сьогодні чомусь захотілося. Міцелярна. Хочу зняти відео. Лайфхаки з міцелярною водою. І найкращий засіб для миття посуду. Мені дуже він подобається. Все. Сьогодні потратила дуже багато коштів. Витратила. В епіцентрі 539. За оце. І за оце. ВТБ 392. І 170 гривень за фрукти. 1100 гривень. Отак от. Так, ну що, я просила вибрати мені оселедець з ікрою. Вона сказала, не обіцяю, зараз ікрою мало, щось там подавила на пузік. Сказала, ну може ця, але не 100%. Зараз будемо різати і це буде для нас сюрприз. Боже, я вже 100 років не розділювала сільодку. Не пам'ятаю. Ну, спочатку голова. Це ясно. Далі. Ще не видно. Щоб сказати, що я не люблю це робити, це нічого не сказати. Тут просто кісточки на пузіку. Їх класно отак от зрізати. О. Спочатку віддерти. Так. Незручно. Іншого боку. Ювелірна робота відбувається. Ікра! Ура! Є ікра! Я дуже люблю ікру. А тарілочку Віка чого не підготувала? Заздалегідь. Ну, як змогла, повибирала кісточки, не всі, але їх там менше, ніж було. Артем! Ну, скільки можна тебе чекати? У нас риб з оселедцем і овочі. Всім смачного і всім до завтра.